Все уйдет, и Шмыгаль, и Мендель, все уйдет. Так устроен свет, да, все уйдут. И крикли из Степанов, но Аваков не уходит, нет. Да. А, снимаем уже? А, я понял. Учись правит, учись правит, друзья. Ну что, мы витаем у вас сегодня в новому сезоне проекту «Ліга міністрів». Да. Ну, це шоу вже 2 роки на всіх екранах, на центральних телеканалах. І зараз ми будемо визначати, а хто ж у нас пройде у новий сезон. Да. Отже, весь другий сезон з нами був міністр Степанов, да, і його молода команда. Да, Раханчик? Да. За рік він встиг з'їздити на гастролі в Індію, привезти вакцину і декілька разів закрити всіх на суворий вообще локдаун. Да. Але, на жаль, ми прощаємося з цією командою. Да. Адже вони, ну, не набрали достатню кількість балів, да, від нашого уважаємого журі. Ну, тобто, мене, Ігоря Валерійовича, звісно. Да. Так що дякуємо ми міністру Степанову і чекаємо його в якихось там наступних сезонах. Але ж ви знаєте, друзі, святе місце, воно ж пустим не буває. Да. Як каже в нас намісник Лаври, ну, Паша Мерседес, да. На місці Степанова вже готується оновлена команда лікаря Ляшко. Да. Ну, слухайте, ну яка українська політика без прізвища Ляшко? Да. Також ми сьогодні прощаємося з міністром економіки Петрашком. Да. Знаєте, я як почув, що у нас економіка під проводом Петрашка, да, я одразу видав указ на його зазвільнення. Не хочу я ніякого Петрашка. Да. У своїй команді, тим паче. Ну, що це таке? От. А новим міністром, значить, я думаю, що призначу когось з науковців. Да. Ну, от, наприклад, може, кандидата наук Ілюшу Ківу. Да. Якщо він зміг, слухайте, захистити кандидатську, то економіку нашу зможе з вами теж нормально захистити. Він же ж підкачений, да. Буде боротися за нашу економіку в прямому смислі, да. Так, що ще? Значить, звільняємо ми ще сьогодні міністра інфраструктури Криклія. Ну, слухайте, бо я ж, знаєте, трохи розбираюся у персонажах, на кіноперсонажах. Так от, Крик – це ж з фільму жахів. А нам жахи якісь там у владі не потрібні. Взагалі, знаєте, я не люблю крику, я люблю тишу. Тому і живу тимчасово, звісно, в конче заспі, в тиші, подалі від вас. Тобто, подалі від людей. Тиша, точно, так. Так, значить, міністром інфраструктури ми призначимо Тиша, Тищенка, о, Колю. Якщо він зміг запустити під час суворого локдауну роботу Фєрмонта, то і інфраструктуру нашу запустить теж нормально. Хоча, знаєте, ми вже і самі все так запустили до ручки. Да. Ну то нічого. Потерпіть ще. Все, давайте. Ставте лайки. Мої інфраструктурні лайки. Робіть шери. Мої запущені таршери. Раганчик, пошли ще міністрів наштрикаємо. Мама.